державний реєстр домашніх тварин, який стане основою для створення цифрових ветеринарних паспортів і наблизить українське законодавство до міжнародних стандартів. Про це сьогодні говорили на фестивалі свідомого пет-батьківства «Песики Фест». На заході перебуває моя колега Ярина Марків. Ярино, вітаю тебе. Розкажи докладніше про ініціативу і загалом про цей фестиваль. Вітаю, колего. Цей молодий фест, хоч проходить у столиці лише вдруге, але вже зібрав чималу кількість прихильників та їх хвостатих домашніх улюбленців. І подія націлена на формування культури свідомого пет-батьківства. Також має благодійну місію, саме допомогу тим тваринам, які постраждали унаслідок повномасштабного вторгнення. Далі послухайте коментар організаторки. Взяти песика – це такий же відповідальний вчинок, як і там взяти, з, наприклад, всиновити дитину. Потрібно розуміти, що ти готовий як фінансово, так і у тебе є умови, ти готовий, маєш час на те, щоб займатися вихованням, турбуватись про здоров'я песика, тому що це дійсно це повноцінний член родини. На фестивалі для тварин створені спеціальні грові локації, а на їх господарів очікують різноманітні консультації та лекції від провідних ветеринарних клінік, а також від провідних виробників зоотоварів. Ну, власне, нам вдалося послухати лекцію про каніс-терапію як метод боротьби із посттравматичним стресовим розладом за допомогою собак, спеціально навчених собак. Собаки дуже допомагають наразі людям, бо дуже багато людей, які не можуть самі звернутися до психолога. Травма є, біль є, зневіра є, але просто прийти до психолога багатьом людям, і дітям, і військовим, і сім'ям, які втратили свого чоловіка, дуже складно. Деякі люди приходять поспілкуватися з собаками і потім спілкуються з психологом. Собака виробляє у людини дуже багато дофаміна. Також на заході йшлося про єдиний державний реєстр домашніх тварин, який невдовзі запрацює в Україні та допоможе вирішити проблему безпритульних тварин, неофіційних документів, а також наблизить наше законодавство до міжнародного. Ну і, власне, щодо благодійної мети, то 20% з продажу квитків організатори спрямують на допомогу тим тваринам, які цього потребують, зокрема, на закупівлю будок для притулків у прифронтових територіях. Ну і, власне, торік вдалося зібрати 50 тисяч гривень. Цьогоріч ціль сміливіша, очікують і на всі 100. Колего. Ярино, дякую за розповідь і за роботу. Це була Ярина Марків. Вона працює на фестивалі свідомого пет-батьківства «Песики Фест».